Друзі, вітаю! Це урок української мови в 5 класі. Мене звати Анастасія Бречко, і ми з вами продовжимо опановувати синтаксис української мови. Ми вже вивчили речення, його граматичну основу та види речень. Головні члени речення – підмет і присудок. Це граматична основа. Фактично, речення – це така собі країна, якою правлять підмет і присудок. Трапляються речення з одноосібною владою. Це односкладні речення, які ми вже вивчали. Згадаємо мультик «Шрек». Зокрема, його третю частину, де Шрек і Фіона вчились ставати королем та королевою. Уявімо, що Фіона і Шрек – підмет і присудок. Але окрім того, в них було багато друзів та помічників. Подібно й у наших підмета та присудка є помічники – другорядні члени речення. Другорядні члени речення уточнюють або пояснюють головні члени речення і залежать від них. Усі члени речення, крім головних, називають другорядними. Загалом, другорядні члени речення поділяються на додатки, обставини та означення. На цьому занятті ми поговоримо про додаток. Додаток – другорядний член речення, який позначає предмет і відповідає на питання всіх відмінків, окрім наземного, тобто непрямих відмінків. Згадаймо їх. Родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний ким чим та місцевий на кому на чому. Додатки в реченні підкреслюють пунктирною лінією або, як часто кажуть учні, рисочка-рисочка. Найчастіше в реченні додатками бувають іменники та займенники. Наприклад, у реченні «Мені подобається мультфільм Шрек», «Підмет» – мультфільм, «Присудок» – подобається. Поставимо запитання до інших членів речення. Мультфільм який? Шрек. Це означення. Також другорядний член речення, який ми будемо вчити наступного уроку. Подобається кому? Мені. Займенник мені є додатком. Підкреслюємо його пунктиром. Чудово! Спробуємо знайти додатки в такому тексті. Мультфільм «Шрек» змінив історію кінематографа. Він зруйнував стереотип про принцесу й принця. Мультфільм показав, що зовнішність не важлива. Усі заслуговують на любов, повагу та щастя. У першому реченні підмет – мультфільм. Мультфільм що зробив? Змінив. Це присудок. Змінив кого що? Історію. Іменник «історію» вжито в знахідному відмінку. Це додаток. Історію яку? Кінематографа. Це не додаток, а означення. Друге речення має підмет «він». Присудок «зруйнував». Зруйнував кого що? Стереотип. Це додаток. Стереотип який? Про принцесу й принца. Це не додатки. Далі речення. Мультфільм показав, що зовнішність не важлива. Тут дві граматичні основи. Мультфільм показав та зовнішність не важлива. А також сполучник що. Другорядних членів речення немає. І останнє речення. Усі заслуговують на любов, повагу та щастя. Усі – підмет. Заслуговують – присудок. Заслуговують на що? На любов, повагу та щастя. Ці три іменники вжиті в знахідному відмінку. Це додатки. Чудово! Тепер ви самостійно знайдіть додатки в таких реченнях. Шрек і Фіона дружать з віслюком, котом та принцесами.
Зла фея перешкоджала Шреку. Кіт у чоботі водив в оману суперників своїм поглядом. У першому реченні підмет Шрек і Фіона. Присудок – дружать. Дружать з ким? З віслюком, котом та принцесами. Це три додатки. У другому реченні підмет фея, присудок перешкоджала. Перешкоджала кому? Шреку. Це додаток. У третьому реченні підмет кіт у чоботях. Присудок водив в оману. Водив в оману кого? Суперників. Це додаток. Зверніть увагу, що поглядом відповідає на питання «як», «яким способом». Це не додаток. Чудово! На цьому занятті ми з вами почали вивчати другорядні члени речення і осягнули додаток завдяки мультфільму «Шрек». Більше матеріалів ви знайдете в конспекті до уроку, а потім обов'язково виконайте тести і завдання до цього відео. Зустрінемося!